Анатолій Брезвін ще принаймні 4 роки очолюватиме Федерацію хокею України. Таке рішення делегатів було зафіксоване на сьогоднішньому звітно-виборчому конгресі Національної федерації. За Брезвіна проголосували одностайно. Одним з віце-президентів, які йому допомагатимуть, став відомий в минулому хокеїст, один з менеджерів київського «Сокола» В'ячеслав Завальнюк. Що стосується власне клубу, то федерація пообіцяла зробити усе можливе, аби з грудня флагман українського хокею грав у столичному палаці спорту. Також Брезвін наголосив на потребі продовження будівництва в Україні льодових палаців, як державним, так і приватним коштом, здобуття національної збірної права виступу на Олімпіаді у Ванкувері та повернення цього року до 16-ки найсильніших команд планети. Ну і, звичайно, створити плацдарм – це для проведення в Україні чемпіонату світу з хокею у 2014 році. В можливостях проведення такого чемпіонату України я не бачу, тим більше, якщо до Євро-2012 значно покращиться інфраструктура, готелів у нас достатньо. Залишається два палаци. Якщо ми реконструюємо, умовно, на 7-8 тисяч діючий і побудуємо на 12-15 новий, це абсолютно в нормах міжнародних федерацій для проведення.